далі про найцікавіше зі спорту – далі на ICTV. Ліонель Мессі за червону картку в Суперкубку Іспанії може пропустити аж 4 наступні гри. У фіналі Мессі вперше за 753 матчі в клубі був вилучений з поля, а Барса програла Атлетику з Більбао. За жорстке порушення Ліонелю загрожує тривала дискваліфікація. Леся Цуренко зіграє в основній сітці Australian Open. Попри поразки у фіналі кваліфікації, українська тенісистка отримала статус «Lucky Loser». Зіграють в Австралії решта наших – Світоліна, Ястремська та Костюк. В оновленому рейтингу Марта здійснила найбільший стрибок, уперше в кар'єрі, піднявшись з 99-го місця на 78-ме. А в англійській прем'єр-лізі сьогодні у завершальному матчі 19-го туру Арсенал прийме Ньюкасл. Ймовірність перемоги канонірів 68% проти 11 в гостей. Нічия 21%. Нині Арсенал 11-й у турнірці, тоді як Сороки 15-ті. Спонсор показу парі матчої. Грають вони, перемагаєш ти. Церемонії відкриття та закриття Олімпійських ігор у Токіо планують провести в скороченому форматі. Кількість учасників зменшать з 11 тисяч до 6, тобто майже удвічі. Це все на цю мить. Па-па! Він багато років у футболі, тому аналізує гру як експерт. Всі фактори важливі, і він знає, як їх трактувати. Олександр Шовковський. Футбольний експерт «Парі Матч».